Миколаїв, Херсон, Одеса. Юнаки з цих міст боксуватимуть по олімпійській системі. Три раунди по півтори хвилини. Якщо боксер програє, то він припиняє змагання. Якщо перемагає, то проходить далі. Сьогодні у нас чвертьфінальні поєдинки, тобто завтра буде півфінальні і у неділю у нас фінали. У категорії до 46 кілограмів виступає Дмитро Лисицький. Хлопець займається боксом трохи більше 6 місяців. Нещодавно взяв область у Херсоні. Приїхав зі своєю командою сюди, щоб здобути право боксувати на всеукраїнському чемпіонаті. В першому бою переміг. Короткий аналіз бою від тренера. Що? Да у всех сейчас, ну, всем тяжело. Ну, надо быть точнее. Все хорошо, но стараюсь. Важкий, але я зміг перебороти на рингу. Дуже ноги забилися. Тяжко було двигатися. Готовилися совместно. Ну, готувалися на базі Херсонського тренувального комплексу. Хлопці більш-менш гідні. Важко в такому віці виділити спортсменів. Вони всі гарні. Одні досвідченіші, інші менш досвідчені, але всі заряджені на перемогу. В турнірі 18 вагових категорій – від 35,5 кілограмів до 90+. Ми вважаємо, для старту дітей такого віку це доволі престижний турнір. Перше-друге місце на цьому турнірі хлопці зможуть брати участь у чемпіонаті України. На чемпіонаті України, який відбудеться у травні в Затоці Одеської області, розігруватимуть путівки на чемпіонат Європи. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.